Мої вітання всім, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Просто зараз у нашій студії розмова із гостем. Вітайте, це народний депутат України, заступник голови комітету з питань бюджету Сергій Мельник. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, бюджет 2018 – це головне питання не лише сьогодні, а й усього тижня. Ви представляєте профільний парламентський комітет. Скажіть, наскільки на сьогоднішній день документ є готовим до прийняття? Наскільки в ньому враховані побажання і пропозиції як з боку уряду, так і з боку народних депутатів? Ну, я вважаю, ми о 4-й годині бюджетний комітет закінчив свою роботу. Я вважаю, що бюджет буде прийнятий, тому що найбільші такі питання, які викликали занепокоєння, вони зняті. Ну, перше – це пільги. Ви пам'ятаєте, 7 мільярдів уряд пропонував передати на місцеві бюджети пільг, а пільги встановлені державою. Враховуючи, що в нас в Верховній Раді велика кількість мажоритарників, дуже складно. Ці депутати піднімали це питання. Це просто було, тобто, заявлено, що в разі такого мажоритарники голосувати не будуть. Наступне питання щодо зміни механізму реверсної дотації. Коли пішло вилучення 80% замість 50%. Це питання також знято. Більше того, до... Знову ж таки, на користь місцевих громад. Так, тобто існуючий механізм залишено, і якраз він стимулює тих, хто добре працює, хто має високий індекс податкоспроможності, який більше 1,1, тобто 50% йому бонус залишається. Крім цього, враховано тимчасово переміщених населення, яке ввійшло до населення, і це вплинуло, звичайно, на базову дотацію. Тобто також цей чинник врахований. Тобто от ці такі, які найбільше. Ну, третє питання, яке також, це перший-другий рівень акредитації, поки що залишено, дещо змінено, він залишений на обласних бюджетах і місто Київ. Але враховуючи, що питання ресурсне, поки залишено, що фінансування буде до 1 червня за рахунок обласних бюджетів, оскільки ми даємо там 16,7 мільярдів коштів, а за цей період мають визначитись. Тобто, чи вони... тобто за півроку певне рішення буде прийнято, так, остаточне. І я думаю, що тут в першу чергу профільне міністерство, по охороні здоров'я також там і суб'єнцію, а загальношкільний компонент, ми збільшили освітню суб'єнцію. Він, так як профтехосвіті, буде йти за рахунок освітньої суб'єнції. Тому, от, ну, звичайно, що не вдалося, бо сьогодні ж день місцевого самоврядування, це важливо, можливо, це вплинуло. По ренті 5% не вдалося відстояти, хоча там, враховуючи, що буде індексація, надходження, звичайно, зростуть по, якби, в кількісних показниках. Тому я думаю, що от такі основні питання, більше того, скажімо, з основних позицій по першому розділу бюджетних висновків, ну, майже, скажімо так, 90% враховано урядом ті пропозиції, які були. Які надходили. Да, тобто, я сподіваюся, що всі такі питання от зняті, і основна дискусія там... знята. Пане Сергію, тим не менш, ми бачимо, що до розгляду самого бюджету на порядку денному є питання змін до податкового та бюджетного кодексів. Наскільки ці зміни, вони є кардинальними, і чи не може бути отут суперечностей? Ну, там немає таких аж кардинальних змін, але, звичайно, є індексація акцизних, митних платежів. Тобто ці всі речі, фактично, вони вже війшли в баланс бюджету, тому своє відображення мають. Звичайно, от зміни до бюджетного кодексу, якраз оці речі і пільги, враховують, і рента, да, тобто, да, і продовження митного експерименту, зокрема, і щодо визначення індикативів, також, ну, знайшли ми механізм, тобто ми десь вийшли, що додатково в цьому році сподіваємося, що біля 6 мільярдів, крім дорожнього фонду, регіони отримають на будівництво доріг. Пане Сергію, а скажіть, по топ-реформам цієї осені, які були проголосовані, я маю на увазі освітню, пенсійну та медичну, чи належним чином вони профінансовані в бюджеті на наступний рік?
Ну, медична перший крок, я вважаю, що серйозний ресурс закладений, хоча, знову ж таки, профільне міністерство не встигає всіма нормативними документами, тому ми на перше півріччя зберігаємо такий змішаний механізм фінансування. Тобто певний перехідний період. Ми розділили оцих 13 мільярдів, 5 мільярдів, щоб можна було паралельно і якби... Знаєте, щоб ви пам'ятаєте, скільки було шуму, що там ФАПи будуть закриватися, інші речі. Тобто, щоб був перехідний період, щоб це все пройшло. Тому 4 мільярди тих, які були виділені на сільську медицину, також ми змінами до закону зробили, що вони є перехідними. Це дозволить, я вважаю, суттєво покращити матеріально-технічну базу. Далі ще виділяється 1 мільярд на сільську медицину. Тому у цьому напрямку багато буде залежати от від запровадження цього механізму, як він себе покаже, щоб оплата була за послугу. Щодо по освіті, ну, тут складніше, тут трошки якби закон цей він випередив, але потрібно комплексне рішення. Єдине, що можу сказати, що по освіті збільшено субвенцію і в кращому стані вони щодо зміни співвідношення тарифних розрядів. Тобто там фактично цих 25%, які закладені на збільшення заробітної плати, дозволять якраз оце співвідношення вирівнювати. На жаль, в охороні здоров'я з цим питанням складніше. Пане Сергію, на початку бюджетного тижня слова президента спричинили певний резонанс. Мова про мінімальну зарплату на рівні 400, але далі уточнили, що це все ж таки мова йде про наступний рік. Але в бюджеті знаємо, що йде мова про 3750. 3723 закладена нова мінімальна зарплата. Вже з 1 січня наступного. Нова мінімальна зарплата, але знову ж таки ви згадали про пенсійний. Ми залишили той же рівень дотації, це майже 141 мільярд пенсійному фонду. Ми бачимо, є певне зростання надходжень єдиного соціального внеску. Ми бачимо зростання індексу податкоспроможності, тобто податку на доходи фізичних осіб. Я сподіваюся, що оці позитивні сигнали дозволять в наступному році нам знову ж таки наступний крок зробити щодо зміни пенсії. Тобто та формула, яка в пенсійній реформі запроваджена, 50% йде осучаснення, 50 на 50, тобто 50 від середньої зарплати, 50 інфляція. Тому залишивши такий рівень підтримки, мені здається, що можна буде наступний крок зробити. Щодо мінімальної заробітної плати, звичайно, треба, але тут все-таки потрібно дуже зважено підходити, тому що щоб велико зняти оцей тиск на інфляцію. Тому що, знаєте, ціни, якщо будуть ціни такими темпами зростати, то фактично якості в цьому від не буде. Від цього підвищення звичайно, не буде. Має продуктивність праці зростати. Тобто це основний критерій, який повинен забезпечувати. То, що структуру ми змінюємо собі вартості, да, але тут має бути дуже виважено, щоб інфляція не з'їла це все. Пане Сергію, ви згадали от за інфляцію, це один із макропоказників бюджету, поруч з ним стоять і зростання ВВП, і курс долара. Скажіть, чи були ці показники, які закладені урядом, дискусійними на рівні парламенту, на рівні профільного комітету? Чи тут ви покладаєтеся виключно на позицію прогнози уряду? Ну, ми за основу беремо прогноз уряду, але, чесно кажучи, є побоювання, що інфляційний тиск буде більший. І якраз із-за цього і надходження бюджету, треба сказати чесно, зростають. Тому, знову ж таки, оці речі дуже потрібно виважено підходити, щоб тримати баланс. Але, на вашу думку, є перспективи того, що буде втримано в тих межах, які прогнозуються? Ну, я думаю, плюс-мінус. Тобто, ну, плюс більшу сторону 3% десь. Стосовно загальної характеристики цього бюджету, є як критика, є і позитивні оцінки. Для вас він який? Хтось говорить, що це бюджет невеликого, але економічного розвитку. Хтось називає його соціальним, хтось називає відверто бюджетом поліцейської держави. Як ви його характеризуєте? Дивіться, я би сказав, що оборонно-соціальний, можливо, тому що
У нас просто рекордна сума на пільги субсидій. Ми зараз до другого читання додали ще 15 мільярдів. Ви знаєте, в цьому році якась ситуація, змінювати, нещодавно ми 7 мільярдів додали, це тільки нам дозволить закрити, дай Бог, за 9 місяців поточного року. Тому це величезна сума. Якщо оборона нам обходиться біля 90 мільярдів, тобто ви бачите, якщо далі порахувати ще решту соціальні програми, допомога дітям, всі соціальні стандарти, які йдуть від прожиткового мінімуму, тому, звичайно, цей чинник. Але в той же час є, по-перше, дорожній фонд, це розвиток, так, 44 мільярди, ДФР майже там 10 мільярдів, да, це соцеконом 5, 6 ДФР і 1,9 на субвенція на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Фонд енергоефективності. 6 мільярдів підтримка тваринництва, тобто агропромислового комплексу, там і фермерство, і тваринництво. Тобто в цьому бюджеті, скажімо, складова розвитку є, і вона зростає, да, і це теж важливо. Ну, певно, що це і є балансом, так? І один напрямок, і інший. Звичайно, хотілося б більше. Звичайно, потрібно в першу чергу і в охороні здоров'я, нам особливо цей тарифне співвідношення тарифне, це питання критичне сьогодні. Я вважаю, що наступний крок по пенсіям і плюс от зміна цього тарифного співвідношення, це питання номер один, які потрібно все-таки в наступному році вирішити. Пане Сергію, ну і на завершення ваш прогноз, чи буде проголосований бюджет, і чи буде це бюджетна ніч, чи все ж таки настільки вже зняті всі ці суперечливі моменти, що вдасться проголосувати його в рамках пленарного дня? Я сподіваюся, тому що ми на комітеті оці всі, скажімо, основні питання плюс доповнення прийняті. Разом з тим є ряд доручень уряду, і ми сподіваємося, що за підсумками першого кварталу, тобто ми на цьому не зупиняємося, по тих спірних питаннях ми допрацьовуємо, так як було, наприклад, по 6,3 мільярда від мобільного зв'язку. Уряд теж перед цим розказував, що це неможливо, тепер погодився. Тому є по ряду питань, наші пропозиції, вони залишаються. Ми продовжуємо роботу і ми сподіваємося за підсумками першого кварталу вийти на знову з пропозиціями і вийти на результативне голосування. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Чекаю вас напружений день, але бажаємо вам досягти все ж таки порозуміння і результату. Сергій Мельник, народний депутат України, заступник голови комітету з питань бюджету, був гостем нашого ефіру.